В Ужгороді триває шаховий меморіал пам'яті. У змаганнях беруть участь гравці віком від 5 до 75 років. Але переважно цей турнір є хорошим майданчиком для набуття майстерності саме дітям. Це наш традиційний турнір, який називається «Шаховий меморіал пам'ять». Він присвячений пам'яті тих, кого вже нема з нами. Ми кожен рік проводимо такі турніри. В цьому турнірі приймає участь 38 учасників в 4 групах. Діти є з різних областей України, вони вже у нас багато тут місяців деякі. Гра проходить спокійно, дітям подобаються такі змагання, так що проводимо їх. Серед учасників є, зокрема, представники Запоріжжя. Так, Григорій Коровін у свої 12 літ має уже 5-річний досвід гри. А потім почалася війна, та мені прийшлося переїхати до Ужгорода, де я почав займатися шахами тут. Тут в мене дуже все добре, я граю в шахи у першій групі, це сама сильна. І взагалі мені це дуже подобається, я завжди займаю місця, там третє, друге чи перше, і тут я здав на другий та перший розряд. Прогресують і дівчата, а перемоги додають їм упевненості. І ось, мама сказала, що можна в шахи грати. І вона мене сюди привела. Я зовсім не знала, що таке шахи, як це грати, навіть дошку ніколи не знала. І я дуже була весела, коли я в першому турнірі мала перше місце, тобто золоту медаль. А як ти думаєш, за рахунок чого ти змогла перемогти і посісти перше місце? Тому що я в турнірі розумно грала. Це мій був перший турнір. Учасники розподілені за рівні майстерності від початківців і до кандидатів у майстри спорту. Залежно від груп змагають контролем часу – 1 година або 30 хвилин кожному на партію. Отож, і змагатимуться шахісти впродовж місяця.